Партнер трансляції – компанія «Вест Авто Хаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звати Марія Вавренюк. Разом зі мною сьогодні кандидат філософських наук Ігор Сацик. Вітаю вас. Христос. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Пане Ігоре, нині ми дуже часто чуємо такі слова, як канонічна, неканонічна церква. Якраз в цьому хотілося би розібратися. Я думаю, от варто почати взагалі з того, щоб ви пояснили, що таке канонічність для церкви і чому вона так важлива. Справа в тому, що слово «канон» – це грецьке слово, означає «мірило», еталон чогось, що є нормою. Канони – це постанови, які були прийняті помісними і вселенськими соборами. Вони мають важливе значення для церкви, це правила, за якими живе церква. Фактично, це норми, які близькі до розуміння юридичного законів. Тобто, це ті правила, за якими функціонує церква, вони регламентують як саме церковне життя, так і особисте життя людей. Наприклад, ми не визнаємо багатожонства, наприклад, це записано в канонах. Тобто є те, що може робити людина, що не може, що не повинна робити людина з точки зору християнства, воно прописано рішеннями канонів. І канони регламентують життя як особисто людини, так і священників, єпископів, самої церкви всередині. І поняття канонічності церкви, яким зараз спекулюють часто, воно пов'язане з тим, що дехто заявляє, що цей священник, він неправильно висвячений, не канонічно висвячений, або цей єпископ не канонічно висвячений, або це зібрання людей загалом, воно живе, порушуючи якісь норми або правила, оці саме канони. Як правило, люди апелюють до канонів, які їм дуже вигідні, і стараються не згадувати про ті канони, які дуже невигідні для них на сьогоднішній день. І, як казав один такий знаний медійний діяч Діакон Кураєв, поцілуйте ви ту книгу канонів, покладіть її на поличку, ви давно вже їх всі порушили. Що ви ними махаєте так сильно і намагаєтесь якось переконати, що хтось там порушив канони, а ми не порушили канонів? Насправді, якщо ми візьмемо сучасну церковну традицію і ту, якою вона записана в канонах, там є дуже багато таких складних місць, які, можна сказати, що згідно з канонами рукопокладати людину в деякон раніше 25 років або пресвітера раніше 30 років заборонено. І той єпископ, який звершує хіротонію, не згідно з цим каноном, має бути заборонений служінні. Ця людина, яку висвятили, має бути відлучена від церкви, і всі наступні хіротоні того єпископа вважаються недійсними. Якщо ми використаємо цей канон, який записаний в книзі канонів, то всі єпископи сучасні Російської православної церкви, Православної церкви України, вони всі недійсні, всі ці священники, вони відлучені від церкви, тому що в каноні сказано, що це робити не можна. Справа в тому, що ці канони треба спочатку розуміти, в яких вони обставинах приймалися, в який період, для чого вони приймали, що вони мали на увазі, коли писали це, бо якщо їх огульно так використовувати, то треба заборонити всіх священників і всіх єпископів заодно, і в нас взагалі не залишиться ієрархії. Але хтось намагається використовувати якісь канони і заявляє, що ці канони дуже важливі, і їх хтось порушив з моїх сусідів. Добре, якщо ви заявляєте, що ці канони порушені вашими сусідами 10 років назад, то згадайте, що було 500 років назад. Можливо, ці канони були порушені вами і вашими попередниками 500 років назад. Чи варто сьогодні там московському патріархату заявляти, що існує якась церква, яка не канонічна? Одна з найбільш суперечливих взагалі юрисдикцій в православному світі – це Російська православна церква. Вона, порушивши всі канони, самопроголосила себе в 1448 році і до 1589 року перебувала в розколі з Вселенським православ'ям, її ніхто не визнавав, Вселенський патріарх лише через 141 рік офіційно визнав єпископа Московського, дав йому врешті-решт таки своє визнання, але
ну, 141 рік перед цим Російська православна церква саме проголосилася і була в тому статусі, який вона часто хотіла приписати там Київському патріархату. Що про патріарх Філарет сам себе проголосив патріархом. Ну, практично ми маємо 141 рік саме проголошення Росією себе як церкви, тому сказати, що існують якісь дуже канонічні церкви, які виникли згідно з канонами всіма. Ну, однією з найбільш канонічних, до речі, є Православна Церква України. Це дуже цікаво, але вона, оскільки була поглинута незаконно, фактично була анексія України Росією, і, по суті, Київську митрополію, яка є матір'ю для церкви російської, Москва незаконно собі привласнила, хоча вона від неї походить, а Київська митрополія походить від Константинопольського патріархату, фактично Росія окупувала, анексувала ці території і підпорядкувала незаконно собі церковний устрій України, який є, згідно з всіма церковними канонами, їй належав Константинопольському патріарху. Тому можна сказати, що Україна була незаконно прилучена до Росії. І в 2018 році патріарх Варфоломій визнав факт незаконності дії Росії проти України і абсолютно канонічно дарував автокефалію Православній Церкві України. Це був перший випадок, коли церква не проголошувала себе автокефальною і не виходила з складу Вселенського патріархату. Бо якщо ми візьмемо болгарську, сербську, фактично румунську, московську церкви, вони всі були церквами, які належали до єпархії Вселенського патріархату. І вони відділились від нього незаконно, можна так сказати, самопроголосили себе як незалежні церкви, як народи окремі, які хочуть самореалізовуватись без благословіння на це Вселенського патріархату, і неканонічним чином були самопроголошені. І лише на протязі декількох десятиліть, там, от, або як випадку з Російською церквою, півтора століття от майже цієї їхньої неканонічності, Вселенський патріархат, так дивлячись на них, власне, так вирішив, ну, хай вже мають статус, то якщо вони вже дійсно так хочуть його, якщо їм вважається, що з нами їм буде гірше, хай живуть самі. Це нагадує, як, знаєте, як батьки опікують своїх дітей, дитина заявляє, що вона вже доросла, хоче жити сам. Але деколи там тато або мама вважають, що ця дитина ще не досягла того повноліття. По суті, поняття автокефалія – це самокерування, власна голова. Кефалос – це по-грецьки голова. Тобто моя власна голова, тобто я сам собою керую. Коли людина вже досягає повноліття, ну, батькам часто здається, що в нього по паспорту вік повноліття, але так по життю він стільки ще помилок робить. Краще буде хай поряд з нами. Відповідно, Константинопольський патріархат не дуже хотів відпускати ці церкви, які входили як єпархії до складу Константинопольського патріархату. І вони всі від нього, ну, насильно, можна так скажемо, відходили і самопроголошували себе без його благословіння. А Православна Церква України, насправді, це єдиний випадок, коли церква отримала благословіння, дійсно, за всіма канонами, насправді. Тому що перед цим була незаконно анексована Росією. І Вселенський патріарх заявив, що це було незаконне дійство. А відповідно, оскільки він вирішив, що церква українська є досить потужною, досить дорослою вже, насправді, за розміром, за кількістю віруючих, практикуючих, Україна є найбільшою християнською країною світу. І паства, можна сказати так, українська – це, ну, найбільша православна паства в світі. Не дивись на те, що в Росії живе в 3 рази більше людей, але практикуючих християн там, ну, десь разів 5 менше, ніж в Україні. І, відповідно, і парафій навіть в Україні більше майже в 2 рази, ніж в Росії. Тому можна сказати, що Україна, вона, ну, за чисельністю там громад в 2 рази більше, ніж Росія, за чисельністю практикуючих віруючих там в 5 разів більше, ніж Росія, православна країна. Ну і найбільша православна країна сучасності. Патріарх Варфоломій з огляду на це вирішив, що ця країна дійсно має право за своїми розмірами, за своїм статусом, за кількістю священників, єпископів, духовних навчальних закладів, монастирів, вона цілком тягне на повноцінну нормальну православну громаду і може очолювати сама себе, сама собою керувати, і надав статус автокефалії Православній Церкві України. І це був випадок першого добровільного надання патріархом Варфоломієм, бо, як правило, інші народи, зокрема там болгари або
росіяни вимушували його надавати цей статус, фактично насильно пориваючи з Константинополем, розриваючи з ним євхаристійне спілкування і починаючи самостійно освячувати своїх ієрархів. Тому, коли сучасні представники Російської православної церкви заявляють, що хтось там не канонічний, я би їм сказав, ви візьміть дзеркало і подивіться на себе, вивчіть свою історію спочатку, а потім вже починаєте говорити, що хтось є дуже неканонічним. Просто ми зараз часто спілкуємося з представниками обох церков, і от аргумент, що ви не канонічні, це, можна сказати, основний аргумент для цих людей. Ну, це аргумент не про що, якщо чесно. Я просто тому говорю, що, от як казав деякон Кураєв, ви знайдіть ту церкву, яка не порушує цих всіх канонів. Там канонів є дуже багато. Канони приймались помісними і Вселенськими соборами, вони регламентують життя, і треба зрозуміти, на що ці канони приймалися, чому не можна було висвячувати деякона раніше 25, а і священника раніше 30, єпископа раніше 40 років. От, насправді, в ті часи, коли це приймалось тоді, коли кількість бажаючих стати священниками була абсолютно достатня. Це приймались канони всі практично на собори, які відбувалися в Римській імперії, яка пізніше названа буде Візантією. І практично всі ці помісні і Вселенські собори, вони жили в державі, яка фактично не здійснила гонінь на церкву, а підтримувала вже церкву. Після 314 року Константин видає едикт, яким дозволяє християнству війти в перелік дозволених релігій. І після цього спонсорує перший Вселенський собор, підтримує будівництво церковне, дає дуже багато там преференцій, пільг, юридичних якихось там навіть повноважень єпископам. Тобто церква отримує від держави фінансову, політичну і законодавчу підтримку. І в цих умовах, коли немає браку в кадрах, так би мовити, щоб ці священники дійсно були, ну, кращі з кращих, то вирішили ввести віковий ценз і обмежити вік там висвячуваних дияконів 25 роками, а священників 30 роками, єпископів 40. Хоча, якщо ми почитаємо новий заповіт, то апостол Павло в посланнях до Тимофія говорить, до єпископа Тимофія, каже, хай ніхто не погордує твоїм молодим віком. Очевидно, що в моменти і періоди гонінь, коли церква була гнана, то можна було висвячувати єпископів і священників не в 40 років і не в 30 років, відповідно, а в молодшому віці. Коли не було з кого вибрати, то вибирали з тих, хто є, і молодий вік Тимофія не був перешкодою тому, щоб він став єпископом. Бо в тих умовах було потрібно висвячувати священників і рукополагати єпископів. Відповідно, в пізніший період такого голоду не було, і тому приймались ці канони. Канони дуже гарні, вони корисні, але їх треба зрозуміти. Якщо їх не розуміти, для чого вони приймалися, чому вони приймалися, то, відповідно, ну, можна багато що з того, що там прийнято, потрактувати не дуже правильно і спробувати використати не для розбудови церкви, а для її руйнації. Тому в сучасних умовах, ну, в принципі, дивлячись на ті обставини, в яких живе церква, ми можемо там на деякі з канонів дивитися, скажімо, є такі два поняття – акрівія і економія, два грецькі слова. Акрівія – це дуже строге буквальне виконання канонів, яке навіть перебільшує ту от канонічну рамку, умовно кажучи, в юдеїв там було згідно з законом, людині можна було там бити 40 разів палкою, щоб не порушити, відповідно, щоб не вдарити 41 раз, то юдеї вирішили, що краще бити 39, щоб випадково там не порушити. Тобто вони обмежували цю кількість, щоб от не перевищити міру можливої покарання для людини. Це ще старозавітні якісь норми. От відповідно, поняття економії – це коли, щоб не зашкодити, ти зменшуєш рівень відповідальності або покарання на ту чи іншу людину. Якщо в часи Василія Великого багато хто був представником напіваріанської єресі, то Василій Великий не перехрещував цих напіваріан, хоча аріани не визнають трійцю, і згідно з каноном їх варто було б перехрещувати. Але навіть
От Василій Великий, який сам чимало приймав участь в соборах і багато яких там правил написав церковних, і до канонів долучався створення, він відповідно от вважав, що тут ну, краще бути от, іти шляхом економії. Економія – це пом'якшення норм для користі людини. Тобто, власне, для того, щоб спасти цю людину, щоб не зашкодити її спасінню, краще сьогодні використати, власне, цю економію. І, ну, це слово економіка, власне, воно походить від того славного слова, це одне і те саме грецьке слово, ойкос номос – це закони дому. Відповідно, домоведення, домогосподарство. Тобто для того, щоб розбудувати дім, церкву, от, власне, нам краще от в церкві бути трошки більш обережними і ну, не вимагати більше праведності, більше святості. Кажуть, там, святіше бути, ніж Папа Римський, не потрібно. От, відповідно, намагатися бути святішим за всіх, що ми такі ревностні виконавці цих канонів, що ми виконуємо все, що треба, і навіть ще понад це. Тобто, там, деколи, от акрівія – це коли від людини вимагають більшого виконання норм, ніж вони прописані. І сьогодні ми бачимо ситуацію, коли Російська Православна Церква порушує канони, які забороняють перехрещувати християн, наприклад. От є такі канони, які от, там, в дискусії там, папи Римського Стефана і Кіпріана Карфагенського Кіпріан Карфагенський вимагав перехрещувати всіх, хто належав до будь-яких там ухилів і відхилів від церкви. Папа Римський Стефан казав, що не треба всіх перехрещувати, треба приймати людей, які визнають трійцю в такому вигляді, як вони є. І Православна церква загалом визнала позицію, яку підтримував на той момент священномученик Папа Римський Стефан, який був замучений, загинув мученицькою смертю. В принципі, але в наш час ми бачимо, що Російська Православна Церква, наприклад, вона йде шляхом акрівії. Вона намагається перехрещувати представників Православної Церкви України. Подібні випадки, ексцеси ми зустрічаємо там в середні віки на Афоні. Афонські монахи в деякий період свого існування, коли були дуже сильні конфлікти з католицизмом, вирішили, що можна перехрещувати римокатоликів. Сучасна грецька православна церква цим не страждає, відповідно, вони не вважають, що католики, вони не християни, тому їх не перехрещують. От, відповідно, але Російська православна церква на сьогоднішній день йде шляхом акрівії. Вона порушує норми, фактично, в сторону більш жорсткого регламентування їх. Хоча вона не перехрещує, наприклад, там, протестантів або католиків до православних християн, які належали там, до Київського патріархату, автокефальної церкви, Православної церкви України, вони ставляться як до людей нехрещених. Взагалі, прирівнюючи їх до єретиків, і хрещені здійснені в цих юрисдикціях не визнають і заявляють, що ці люди взагалі не християни, їх потрібно хрестити ще раз. Ну, це акрівія. Оце якраз коли ти той канон і ту норму, яка говорить, що людину, яка визнає трійцю, перехрещувати не можна, бо вона хрещена в ім'я трійці, от ти намагаєшся її ще раз перехрестити, ти фактично зневажаєш таїнства, які здійснювалися над нею, тими людьми, які здійснювали ці таїнства. І ця людина через ці таїнства прийшла до Христа і сьогодні визнає Христа і хоче бути в спілкуванні з вами, але взагалі, ні, от ми тебе от в спілкування з собою не візьмемо, поки тебе не перехрестимо. Відповідно, церковні норми, вони говорять, що щодо там, людей, які визнають трійцю, таких дійств здійснювати не потрібно. Але, на жаль, от є такі от представники маємо сьогодні, які ще вони от, ну, в принципі, це дуже таке вибіркове і, я б сказав, надмірно мають, як казав Ісус Христос про фарисеїв, таке, мають ревність, але не в Бозі. От, тобто вони ревнують, але не в Божому розумінні цього слова. Вони вимагають от, власне, того, чого Бог не вимагає від людини. Пане Ігоре, ще хотіла от поставити таке питання. Як на мене, теж досить часто спекулюють цим. Якщо церква отримує томос про автокефалію, яке значення і яку роль має визнання іншими церквами цієї церкви? Наскільки це важливо? Ну, це важливо і це нормально, коли... Що таке автокефалія взагалі? Ну, автокефалія
це статус надання от повноліття, фактично визнання, от, умовно кажучи, ви виросли, ваша мама вважає вас повнолітнім. Україна вам видала паспорт, який дозволяє вам приймати участь у виборах, голосуванні, дає обов'язки певні, там захист батьківщини, там служба в армії. Від вас вже вимагається якісь дорослі повнолітні людини. А можливо, ну, в якихось країнах, там в Індії, там повноліття досягається в 21 рік, наприклад. Там є різні культури, різні традиції, в яких поняття повноліття, воно регламентується різними їхніми культурними бекграундами. Відповідно, тобто є от церква, яка визнає оцю церкву повнолітню, Константинопольський патріархат. А тут збоку хтось заявляє, а ми не визнаємо. От ми сьогодні вважаємо, що вони ще не достойні, щоб бути повнолітніми, щоб бути самокерованою церквою. Це ненормально. Ну, коли всі закони, які необхідні для набуття повноліття, так би мовити, все, що потрібно було виконано, і цей статус наданий, це фактично, хтось тут заявляє, що а ми от сьогодні от не вважаємо так. Ну, в принципі, те, що Вселенський Патріарх надав статус автокефальної церкви Православній Церкві України, звичайно, дуже не сподобалось Москві, яка незаконно анексувала Україну, яка тут розпоряджалася більше 300 років територією, церковним майном, там повозили мощі святих, ікони покрали, священників там з України посилали там християнізовувати Сибір, сюди присилали російських священників, щоб вони тут насаджували російську імперську традицію, фактично займалися не християнізацією, а русифікацією. Відповідно, займалась тут не тим, чим повинна 300 років Російська Православна Церква, а сьогодні заявляє, що я і далі тут буду займатися тим, чим вважаю, що тут потрібно це робити. Ну, з точки зору канонів, вона не має ніякого права на Україну, тому що вона сама походить від Київської митрополії. Російська Православна Церква була заснована набагато пізніше, ніж Київська митрополія. Відповідно, сам патріарх московський Алексій І разом з Сталіним в 1948 році святкували 500-ліття Російської Православної Церкви. Оскільки вона в 1448 році заснувалася, то в 1948 році їй було всього-навсього 500 років. З помпою відзначили 500-ліття Російської Православної Церкви. Але Київ був хрещений 1000 років тому. Відповідно, вже 1020 років пройшло від хрещення Києва, і Київська митрополія, Київська церква, як єпархія Константинопольського патріархату, вже дуже давно існувала. Перше, ніж створилось місто Москва, там з'явились християни, з'явилися якісь єпископи, врешті-решт, в Росії, і з'явився Московський патріархат. Відповідно, тому Росія не має права взагалі претендувати на Україну. Це Україна може заявити, що Росія є її церквою-донькою, про що і неоднократно заявляли єпископи Вселенського патріархату, що це не вам, росіянам, керувати Києвом. Це Київ є матір'ю для Росії, а Константинополь є матір'ю церкви для української церкви. Відповідно, не ви можете там керувати Києвом, а Київ мав би вам надавати дозвіл на повноліття. Бо саме з України, фактично, з Києва прийшло християнство на ці землі. От, відповідно, у Православної Церкви Росії є от хибне абсолютно уявлення, нічим не підтверджене, нічим не вмотивоване, що вона є церквою-матір'ю для української церкви, і вона заявляє, що от вона не визнає цієї автокефалії. От, ну, умовно кажучи, ваша мама дала вам паспорт повноліття, але у вас є донька, яка заявляє, що вона ваша мама, і вона буде вам давати паспорт про повноліття. Ну, максимально нелогічно. Коли є мама і бабуся, оцю доньку треба було б поставити на місце. І, відповідно, ми сьогодні бачимо, як цю доньку ставлять на місце, але, розумієте, вона дилда вимахала така, і не дуже адекватні вчинки робить, там закликає до війни братовбивчої, вимагає, щоб всі там визнавали її вищий духовний статус. Коли всі християни в Великий Піст каються в своїх гріхах, то патріарх московський благословляв війну.
на вбивство українців. Коли всі християни Пасху зустрічали, то російські православні християни ракетами по Одесі стріляли. Наприклад, ну чи може вести себе так християнин? Чи може християнин вбивати, гвалтувати, красти, забирати чуже і заявляти, що це його? Ці всі вчинки, ну вони ну навіть серед язичників вважаються злочинами, не те, що серед християн. Відповідно, така поведінка, вона говорить про неадекватність сучасну, як самої держави російської, так і тої церкви, яка благословляє цю неадекватну поведінку російського фюрера з психічними девіаціями Путіна. Ми бачимо, що московський патріарх не керує сам собою, що ним керують інші люди фактично. Що російська православна церква, вона зараз знаходиться в полоні безбожної сатанинської держави Росія. І ті, навіть християни, там є багато благочестивих християн серед мирян, серед священників, можливо, навіть серед єпископів. От, і вони виступають проти війни, але в основному настільки держава була потужною, радянська, настільки вона зуміла поневолити церкву православну вже в радянські часи, що весь єпископат практично радянського періоду, це були співробітники КГБ, ну а вже в радянські часи, коли закінчились, то сучасні єпископи російські, вони здебільшого офіцери ФСБ. У них там погони у всіх під рясами, відповідно, і вони в першу чергу політичні функціонери, а потім лише, можливо, хтось з них є християнами. Можливо, я не впевнений навіть, що вони християни, бо поведінка їхня говорить не про їхню християнськість, а говорить про їхню абсолютну неадекватність з точки зору всіх законів, норм, порядності, моральності людської, навіть не християнської. Я вже не говорю про християнство. Розумієте, заповідь «не вбий», вона дана людям, які виходять з Єгипту, з країни язичницької. Тобто заповіді християнства, нагорної проповіді, блаженні гнані, блаженні миротворці. Ну, я бачу, як їхній єпископат благословляє війну, а не мир. Я бачу, як вони гонять, а не гнані. Я бачу, як вони знищують церкви в Україні. Я бачу, як вони вбивають священників в Україні. Я бачу, як вони вбивають християн і не християн в Україні. Чи це може робити християнин? Ні, це не повинен робити християнин. І називатися християнином після цього, ну, це богохульство і святотатство взагалі-то. Прикривати ці всі злочини, ці всі дії іменем Христа – ну, це вищий ступінь богохульства. І відповідно, в таких умовах ще заявляти, що ми тут зараз передивимось книгу канонів і правил, то ви передивіться канони і правила, відкрийте книгу історії, подивіться, що ви робили в 1448 році. На яких підставах ви свою створювали самостійну церкву? Ви абсолютно не канонічно її створювали. Хто вам давав Томос про автокефалію? Там в інтернеті гуляє Томос про автокефалію, який Сталіним підписаний. Ну, Сталін не має такого права надавати ніяких Томосів про автокефалію. В російській православній церкві взагалі нема Томоса. Уявляєте, церква існує, а паспорта немає. Тобто вони заявляють, що вони повноцінна, повнолітня церква, а сам патріарх Варфоломій там або його попередники ніколи не надавали російській православній церкві ніяких підтверджень того, що вона є повнолітньою. Так, їхнього очільника визнали патріархом. Ну, але от того, що називається законно отриманий документ про твій законно отриманий статус, в них якраз, на жаль, немає. І той, хто, як то кажуть, найбільше кричить «держи вора», той, хто найбільш прокрався. І от сьогодні ми бачимо цю істерію просто єпископату російського, коли вони заявляють, що Україна – це їхня якась там канонічна територія. На жаль, вже помер той богослов, який вигадав цей термін в 20 столітті, він вигадав таке поняття. Це були суперечки ще в радянські часи між РПЦ і Румунською православною церквою за територією Буковини, коли там Румунія заявляла, що ті райони Буковини, які окуповані були от радянською владою, заселені етнічними румунами, що там от мала б бути румунська церква, то Росія заявила, радянська тоді РПЦ заявила, що ні, це наша канонічна територія. Оцей термін вигадали
в 80-х роках 20-го століття. Ніколи такого богословського поняття не існувало. Хай подивляться книгу канонів і правил, там нема такого поняття насправді. І вони використовують його зараз для того, щоб довести, що це їхнє все. От все, що ми незаконно захопили, це ми законно захопили, виявляється. Канонічно захопили. Звичайно, незаконно. Незаконно це все було захоплено, незаконно це все було привласнено. Ну і, ну, насправді, ті люди, які так часто використовують це поняття, вони, частина з них взагалі не розуміє, що говорить. Частина з них велика, більша частина. А деякі свідомо брешуть. От ті, які свідомо брешуть, великий гріх мають, бо вони, ну, фактично, вони намагаються чорне назвати білим, сатану назвати Богом і брехню назвати правдою. Ну, за це будуть відповідати перед творцем світу і тим, хто є істиною, як сказав Ісус Христос про себе. Пане Ігоре, нині в нас є така ситуація, що УПЦМП вимагає в російської церкви автокефалію, хоча в Україні вже є автокефальна церква. Ну, як мінімум, виглядає і звучить це дивно. На ваш погляд, чим це може взагалі завершитися? Ну, взагалі воно нічим не завершиться. Згідно, справа в тому, що згідно з цими канонами, про які я говорив, в їхньому тлумаченні, ну, вони написані були греками, і відповідно так, як їх тлумачать греки, всі ці канони, вони говорять про те, що сам статус автокефалії оцим територіям, країні, умовно кажучи, Росії, може надавати тільки Вселенський Патріарх. Бо ці території, фактично, згідно з рішенням Другого Вселенського Собору, є територіями, на яких володарює Вселенський Патріарх. Другий Вселенський Собор регламентував територію, тобто Олександрійському Патріарху належала Африка, Антіохійському – Сірія і Азія, а Константинопольському архієпископу тоді належала там Понтійська область, територія сучасної Туреччини і землі північних варварів, як написано. І, відповідно, всі, хто жили північніше Константинополя, всі, хто не входили в імперію Ромеїв, вважались там варварами, які живуть на півночі. Відповідно, ці території, згідно з канонами церкви, є територією Константинопольського патріархату. І давати тут якісь автокефалії, дозволяти тут функціонування має право лише він, оскільки саме християнство сюди приходить до нас з Візантії. Тобто грецькі богослови Кирил і Мефодій, вони створили слов'янську писемність, вони переклали літургію на слов'янську мову, вони надали слов'янам богослужбові тексти і навчили християнству. І як ті, хто навчили християнство, як духовні наставники, вони, відповідно, вказали на те, що християнство до вас прийшло з Візантії, з Греції. Відповідно, тому ці землі Болгарії, Сербії, Румунії, Чехословаччини, ну, чеських земель і Словаччини, така церква існує зараз, дві держави, Чехія і Словаччина, вони об'єднані в одну православну церкву, чеських земель і Словакії. Відповідно, Польська православна церква, Фінська православна церква і території сучасного СССР, ці землі, вони, ну, з точки зору канонів церковних, це землі, на які християнство прийшло з Греції. Греки принесли сюди духовність християнську. І, відповідно, як отці і вчителі, вони мають право належного, поважного до них ставлення. І, відповідно, тому автокефалії всім цим церквам дані виключно патріархом Константинопольським. Росія намагається довести, що вона дала Томос про автокефалію в сталінські часи. Що зробив Сталін? Коли був даний Томос патріархом Константинопольським Польській православній церкві, після Другої світової війни він єпископів Польської православної церкви там був посадив або там десь там знищив, їхнього очільника завезли в Москву, заставили цей Томос грецький порвати і вручили йому інший Томос. Типу від Москви, тобто, що Москва дала вам автокефалію. Mm-hmm. Так само в радянські часи чесько-словацькій державі і православній в Чехословаччині був наданий сталінський, ну там Томос радянський. Але ні польської церкви, ні чеських земель Словаччини церкви, Томоси ніхто, крім радянської церкви, не визнавав.
І тому після здобуття своєї незалежності Польща вважає, що вона живе за Томосом, отриманим від Константинополя, і чеська і словацька церкви, це єдина церква чеських земель і Словаччини, з двох країн православ'я там існує, і в принципі вони мають свою православну церкву, вона отримала Томос від патріарха Константинопольського. І той Томос сталінський вони викинули туди, де йому і місце, в туалет. Відповідно, зараз Росія намагається заявити, що вона має право надавати автокефалії якимсь іншим церквам. В 70-х роках, 1970-х, вона надала автокефалію американській православній церкві. Там була частина православних парафій Московського патріархату. Їх об'єднали докупи і заявили, що це автокефальна тепер православна церква Сполучених Штатів Америки. І Москва надала їм Томос такий. Константинополь не визнав, звичайно, цю так би мовити, автокефалію і розірвав стосунки з РПЦ. І там майже 10 років вони не спілкувалися між собою. Лише потім поступово якось вони налагодили стосунки, але цю американську православну церкву Константинополь не визнає, і жодна церква, крім російської православної церкви, її не визнає. Тобто Томоси Москва роздавала полякам, Чехії, Словаччині і Америці. Ці Томоси ніхто, крім Москви, не визнає. Жодна інша церква. На сьогоднішній день всі, хто в світі спілкуються між собою, визнають тільки Томоси, видані Константинопольським патріархом і Вселенським патріархом. Відповідно, коли Росія заявляє, що вона має право надавати автокефалії, то Вселенський патріарх заявляє, ви маєте право там, захочете Тульської області надати автокефалію, надавайте там автокефалію Тульської області, там, умовно кажучи. А куди ви лізете, хлопці? Де ви? Де Америка? Де Польща? Яке ви маєте відношення до християнства? Коли була там хрещена Москва і коли християнство з'являється в Чехії? Кирил і Мефодій, коли приходять на землі Моравії? Вони туди приходять раніше, ніж заснована була Москва, ще Київська митрополія не була, по суті, заснована, як була заснована в землях Чехії і Словакії, була Моравська єпіскопія. Відповідно, тому Росія претендує на те, що їй взагалі не належить. І Україна їй не належить. Тому вона не може дати Томос Україні, що вона їй ніколи не належала законно. Вона була захоплена з порушенням всіх норм. Згідно з церковними канонами, якщо країна, яка знаходиться в війні з іншою країною, захоплює іншу країну, але в цій країні є менша, скажімо так, країна просто захоплена, поневолена, но в ній церква старіша, тобто єпископська кафедра старіша, ніж в цій країні, яка є більшою, то політична влада знаходиться, наприклад, в Росії, а церковна влада має знаходитись в тій церкві, яка раніше була заснована, наприклад, грузини отримували просвідчення християнське на багато століть раніше, ніж був Київ заснований. Не Київ заснований, Київська митрополія. Тобто церква грузинська, одна з найстаріших. Відповідно, вона мала би очолювати по давності своїх єпископських кафедр, саме грузини мали б очолювати, мовно кажучи, радянську, комуністичну цю християнську спільноту. І Москва порушує всі ці норми. Тобто вона заявляє, що якщо політична влада наша, то і статус, відповідно, канонічний у нас вищий. Але Вселенський патріархат каже, що ми не знаємо першості по політичному територіальному устрою. Ми знаємо першість по духовному сану, по хіротоніям. Якщо ваші хіротонії пізніші, якщо ваш духовний сан молодший, то ви не маєте права керувати тим, хто духовно старший за вас. Відповідно, якщо Москва захоче чукчам там давати автокефалію, вона гіпотетично може порадитись з патріархом Вселенським. От в мене тут є такий народ, який досяг повноліття духовного там, ми хочемо надати їм автокефалію, там хай надають. А якщо вони претендують на чужі території, заявляють, що ми тут прийшли і будемо керувати, це порушення всіх норм і звичаїв, в принципі, навіть людської елементарної поваги і моралі, вже не говорячи про християнські якісь богословські догмати. Навіть і окрім канонів, існує набагато більш важлива річ – це догмати. Догмати – це ті істини, які незмінні і якими керується церква. Це вчення про Бога, про трійцю, про саму церкву, про людину, про боголюдину Христа, про спасіння. Оці принципи, вони незмінні. Канони, вони
насправді прийняті в певні періоди для певних обставин, щоб регламентувати політичне, соціальне, культурологічне якесь от середовище. І відповідно, якщо форма життєдіяльності змінюється, з'являється там інтернет, з'являються якісь інші там явища, то потрібно приймати нові канони, які будуть дозволяти людині, залишаючись християнином, жити в нових умовах. От в умовах, там, коли здійснюється там клонування, евтаназія і багато інших речей, у нас немає церковних канонів щодо цих речей, тому що церковні канони приймались там, умовно кажучи, там, в 8 столітті останній собор був. І це все, що відбувається зараз, воно потребує регламентації, канонічного узгодження. Тому канони – це речі, які узгоджують побут. А догмати – це речі, які узгоджують церковний устрій. І церковне вчення може бути догматично хибне, тоді ця спільнота вважається єрісю якоюсь. Відповідно, до неї вже зовсім інше ставлення. Тоді її представників можна не вважати християнами і вимагати там перехрещування, якщо спотворюється вчення церкви. Але якщо на сьогоднішній день в спільноті православних християн це вчення не спотворюється, то відповідно ці християни визнають один одного. Но ми бачимо, що сьогодні в російській церкві з'являється таке специфічне вчення, так звана ідеологія «руского міра». Вона говорить про якусь специфічну єдність русських. От таких ісконно русських, і що ці ісконно русські, вони от ну вони кращі, ніж не русські. Тобто, якщо ми говоримо, що християнство це релігія для світу, для жителів там Африки, Азії, Європи, Христос, як апостол Павло каже, немає ні юдея, ні еліна, ні скіфа, ні варвара, ні чоловічої статі, ні жіночої, от ні раба, ні вільного, все усьом Христос. Тобто Христос ліквідував статеві, юридичні, політичні, расові, етнічні, вікові, всі оці розділення він в собі подолав. Відповідно, він створив церкву Христову, єдину, яка складається з людства загалом, але ми бачимо, що російська православна церква створює специфічне вчення про якихось там богообраних русських, які мають свій якийсь окремий статус, от, і свою якусь окрему от, спільноту, русський мір. Відповідно, багато хто з богословів вважає, що це, ну, це нагадує єресь маніхейства. Тобто є хороші люди, є погані. От хороші люди – це русські, всі інші – це погані люди. Вони погані християни лише тому, що вони не русські, що вони не визнають там Путіна, і в них нема паспорта Російської Федерації. От їх треба зробити всіх там росіянами, роздати їм паспорти, хай вони там визнають Путіна, от тоді вони стануть хорошими християнами. Ну, от відповідно, вони всі повинні говорити по-русски, у них має бути там тільки от там якась церковнославянська мова, наприклад, заявляється про її якийсь окремий божественний статус. Можна подумати, що Ісус Христос говорив цією мовою. От, відповідно, насправді Бог подолав всі ці етнічні, там, філологічні розбіжності. Бог до всіх людей однаковий. І коли сьогодні з'являється таке вчення, яке має характер, ну, єретичний фактично уже майже. Тобто це спроба змінити догмати, змінити розуміння, сприйняття еклезіології. Що таке церква? Церква – це спільнота всіх людей, незалежно від їхньої расової, національної, політичної приналежності. Якщо вони заявляють, що до церкви потрібно, щоб належати, треба стати членом руского міра, ну то це вже зміна еклезіології, це вже зміна фундаментальних догматичних понять. І тоді ця церква російська, яка такі от видає лозунги, і ті її політичні лідери і спікери, які поширюють цю думку, популяризовують, вони повинні бути відлучені від церкви, як єретики, фактично. І на сьогоднішній день ми бачимо, що велика кількість священників УПЦМП, біля 500, вони подали в суд на патріарха Кирила, вимагають, щоб Вселенський Патріарх там розглянув проблему того, що робить і говорить російська церква, її очільник, чи не є це єрісю. Бо, можливо, це єрісь насправді, і варто було би засудити не за порушення канонів якісь там, а за порушення фундаментальних догматичних речей. І от відповідно, ну, на сьогоднішній день ми бачимо таку ситуацію. Но та частина проукраїнськи налаштованого, можна так сказати, духовенства оцієї структури, яку ми називаємо УПЦМП колись називали, або РПЦ в Україні її правильно називати. Насправді це Російська Православна Церква на території України. В неї є свої
парафії от були в Америці, там, яким вона заявила, що вона дає автокефалію, є її парафії на території там, Болгарії, наприклад. Дивлячись на те, що там є болгарська церква, Росія ще в радянські часи туди вислала величезну кількість радянських шпигунів під виглядом священників. Вони там інкорпорувалися і там здійснюють популяризацію руського міра і політичної доктрини там, Путіна. Відповідно, ми бачимо, що присутня російська церква в Молдавії, в Білорусі, в Казахстані, на території колишніх республік Радянського Союзу, відповідно, вона намагається керувати свідомістю людей в цих регіонах через от свої афілійовані структури, так як вона намагалася це здійснювати в Україні. Україна була за територією, ну, не такою великою, але за кількістю парафій, громад більше 10 тисяч. Це було половина всієї російської православної церкви Московського патріархату. Тобто всі парафії, які існували на території Росії, було менше 10 тисяч раніше. Там ще є молдавські парафії, біля тисячі парафій існує в Білорусі. Відповідно, в інших країнах Росія утримує свої, можна так сказати, духовні військові бази, я б так назвав це. От як в Криму була військова база, але це була база, де була відкрита військова база. Такими самими базами, осередками для Росії є оці, ну, формально православні громади, де священники здійснюються політичною, займаються політичною пропагандою, здійснюють поширення ідеології того руського міра, яке їм спускають зверху з Росії, відповідно. І є частина цих священників, яким, ну, це остогідло, і вони, в принципі, бачать, що це абсолютно схиблений погляд, і це неправильно з точки зору догматів і канонів. Частина з них виступає проти цього, і вони от збирались у нас нещодавно в Києві, в Феофанії, в монастирі, на нараду, яку перетворили на собор, і на цьому соборі одразу проголосували про формальне ніби підтвердження так званого томосу там патріарха Алексія 90-го року, там, який він видавав митрополиту Київському Філарету Денисенку, якого вони дуже не люблять. Насправді це був документ, який ніяким томосом не є, на ньому взагалі нічого не написано, що це там рекомендація, закон, завіт, томос, там нічого не сказано. Просто лист, в якому Алексій, формально звертаючись до митрополита Філарета, заявляє, що ми так подумали, що ви мали би мати статус самостійності і незалежності в своїх церковних рішеннях. Від кого? Незрозуміло. Але все-таки перебуваючи от в єдності з нами, з російською церквою. Тобто, фактично, цей документ не про що, він так написано, що його можна витлумачити, як ніби дарування автокефалії, але це, ну, це навіть не той, що Томос, що Сталін дарував польській церкві. Там хоча б назва була Томосу, розумієте? А тут фактично це лист, в якому митрополиту Філарету Денисенку благословляється самостійність і незалежність якась, але таких понять церковних немає. Існує поняття автокефалія, там воно не згадано ніде. Тобто вони підтвердили, що цей документ, виданий митрополиту Філарету, це правильний документ, і тому згідно з ним вони з 90-х років буквально є незалежною самостійною церкви, вони керуються, виявляється, цим документом. Але насправді вони ніякою незалежною самостійною церквою не були всі ці роки, і тому в 2018 році, власне, патріарх Варфоломій давав справжню самостійність, незалежність, яка в православній термінології канонічній називається автокефалія. Вона затверджена, вона визнана патріархом Варфоломієм, но в самій Росії, звичайно, вони цих рішень не визнають. І через політичний, фінансовий, військовий тиск, вони, погрожуючи там ті самі Грузії, вони захопили величезні території Грузії, Абхазію і Південну Осетію. Вони заявляють, якщо ви визнаєте українську церкву, то ми визнаємо Абхазію і Південну Осетію незалежними країнами і їхні церкви, дамо їм теж томоси про автокефалію. Бо офіційно ці території належать все рівно до Грузинської православної церкви. Але окуповані Росією, і там Грузинська церква не здійснює зараз служіння. Фактично, ті священники, вони керовані з Росії, а не з Грузії, по суті. І от вони заявляють, що якщо ви там от щось з Україною зробите, ми вам тут в Абхазії, Осетії, значить, напакостимо. А вам, болгари, ми ще все згадаємо. А вам, молдавани, от ви там, ну, Молдавія взагалі належить. Формально, на даний момент, це частина Руської православної церкви. Тобто, не дивлячись на те, що це дуже древня православна країна з величезним домінуванням православ'я в культурі, Молдавія не має своєї автокефальної церкви. Є поряд румунська церква, яка має автокефалію. В принципі,
народ Молдавії, він знаходиться на такому роздоріжжі. Хтось хоче примкнути просто до румунської церкви, яка спільна за мовою, культурою, традицією, історією до молдавського народу. Хтось хоче бути разом з Росією. Хтось, в принципі, хоче, щоб була окрема молдавська православна церква, окрема від румунської православної церкви, як існує там чеська і польська церкви. Вони близькі, але це різні церкви. Відповідно, народ Молдавії досі сам не визначився, але через політичний, економічний, військовий чинник, там окупацію Придністров'я, Росія впливає на Молдавію, наприклад, і там гнобить усіляко всі спроби там здобуття якоїсь церковної незалежності автокефалії. Росія здійснює шантаж в чистому вигляді. Відповідно, тому що вона здійснює цей шантаж, ті країни, які знаходяться під її впливом, от, наприклад, окупована фактично там територія Сирії. В Росії російський контингент знаходиться там в Сирії, в Дамаску, там база Хміїм, відповідно. І сам Башар Асад існує як поки що незалежний керівник, тому що його підтримує Росія своєю авіацією, там, військами. Як тільки Росія звідти піде, там повстанці скинуть Башара Асада. Башар Асад контролює Дамаск, в Дамаску там, відповідно, знаходиться влада архієпископа, патріарха Антіохійського. Відповідно, Антіохійський патріарх знаходиться на фактично окупованих Росією територіях. Тому Антіохійський патріарх, наприклад, не визнає поки що на сьогоднішній день даровану Константинопольським патріархом автокефалію. Але, наприклад, те, що відбулось в Феофанії, це зібрання священників, знаєте, як кажуть, Бога дуже специфічне почуття гумору. Ті, хто 30 років намагався критикувати патріарха Філарета за те, що він в розкол пішов і самопроголосив церкву автокефальну, вони зараз пішли його шляхом, фактично. Митрополит Онуфрій зробив все те саме, що зробив патріарх Філарет. От. І от зараз, наприклад, митрополита Онуфрія ніхто не визнає. Ні Антіохійський патріарх, ні Єрусалимський патріарх, яких він поминає. Тим більш московський патріарх, якого він поминає, також не визнає митрополита Онуфрія главою автокефальної Української православної церкви. Вони, можливо, надіються, що Росія їм дасть якусь автокефалію, але це архінаївно надіятись від Росії автокефалії, по-перше. По-друге, вона, що навіть, по-перше, те, що вона взагалі не має права її давати. Вона не має права її давати, згідно з канонами навіть. А по-друге, вона її не дасть, тому що вона ніколи не відпустить. Ні Росія не відпустить, ні Білорусь, ні Україну, ні Молдову, ні Казахстан. Там Путін повіситься швидше, ніж там втратить там оці вплив на ці території. Його мрія дитинства там, я не знаю, от це от совок цей. І для нього найбільша катастрофа – це розвал Совєтського Союзу. Він присвятив своє життя відновленню цього совка смердючого. І відповідно, для нього втрата України там чи Білорусі – це найбільша геополітична катастрофа 20 століття. Як сам Путін казав, що Руська православна церковь – це навіть краще, ніж партія «Єдина Росія». Тобто вплив церковний на суспільство набагато більш потужний, ніж вплив політичний. Тобто сам Путін визнавав, що РПЦ більш важлива для нього, ніж його головне політичне дітище – партія «Єдина Росія». Тобто тому через церкву він керує і маніпулює свідомістю білорусів, молдаван, казахів, жителів Середньої Азії, України, тих самих Болгарії, там, Польщі, Америки. Там, де існує російська церква, там існують представники російських спецслужб. Під виглядом священників, відділ внішньоцерковних зв'язів Московського патріархату розсилав по всьому світу агентів КГБ і зараз ФСБ. Насправді ці люди займаються політичною діяльністю в першу чергу, ну формально, імітуючи те, що вони є християнами. Можливо, дехто з них навіть поступово усвідомив себе як християн. Ми бачимо окремих навіть представників, делегатів цієї Російської православної церкви, навіть ті самі Сирії в Антіохії, які засуджують війну Росії проти України. Тобто навіть окремі її так би мовити, емісари за кордоном усвідомлюють, що це на голову не налазить. Як після цього можна говорити, що ти християнин, носити хрест? Пане Ігоре, дякую вам, що завітали до нас на програму. Я впевнена, що глядачі почерпнуть для себе багато корисної інформації, можливо, про яку вони раніше не знали. Я, звертаючись, власне, до тих всіх, хто зараз знаходиться в єдності цієї УПЦ, яка
оголошує про свій статус автокефалії, незалежності якоїсь, я бажаю їм послідовно продовжувати, насправді, шукати можливості вийти з-під влади Росії, всім тим, хто хоче з-під тої влади Росії вийти, долучитися до Вселенського православ'я, примиритися з ПЦУ, знайти спільну мову з Вселенським патріархом Варфоломієм, бо насправді, розумієте, розрив з Вселенським патріархом в Москві відбувся пізніше, ніж в Києві. Спочатку в Києві заявили, що вони розривають Вселенським патріархом після надання Томоса, і лише потім синод РПЦ заявив, що вони розривають Вселенським патріархом. Тобто саме Київ ніби ініціював розрив Російської православної церкви з Вселенським патріархом. От я би митрополиту Онуфрію і його прихильникам, якщо вони дійсно хочуть набуття статусу автокефалії і незалежності, радив піти помиритися з Вселенським патріархом, знайти з ним спільну мову і влитися в ту православну помісну церкву, яку той самий Вселенський патріарх визнав. Якщо ви це зробите, то ми вас раді прийняти будемо до спілкування і відновити з вами євхаристійну молитовну єдність. Якщо ви не хочете цього, якщо ви не визнаєте Вселенського патріарха, не визнаєте нас християнами, перехрещуєте тих, кого охрещують православні церкви України, заявляєте, що відспівані православними священниками Православної церкви України люди не попадуть там в рай, або ще якісь інші дурниці, чесно кажучи. Тоді зрозуміло, що складно нам знайти буде спільну мову. А втім, якщо у вас дійсно є відчуття туги, і ви від того, що ваші брати-українці, православні українці, з вами знаходяться в конфлікті, відчуваєте якийсь стан дискомфорту, то зрозумійте, ми, православні християни Православної Церкви України, не маємо нічого проти вас, як проти православних християн. Ми не вважаємо вас єретиками, які порушують догмати. Ми вважаємо вас християнами. Якщо ви хочете перебувати в єдності, то ідіть до Вселенського патріарха Варфоломія, скажіть, що ви помилялися, коли ви починали там на нього анафеми виголошувати і заявляти, що він не має права тут надавати Томос на тій території, яка канонічно належить до, фактично, завжди була всім світом визнана, як церква, яка заснована і походить з Константинополя, з Греції. Христос буде посеред нас, якщо ми будемо мати любов між собою, і повірте, вас як християн ми вважаємо християнами. Хай Господь вам допоможе, бажаю Божих благословінь на все добре, що ви починаєте. Хай Бог підтримує всі ваші позитивні дії і допоможе усвідомити те, що Вселенський патріархат має право надавати автокефалію Україні, що та, яка надана, вона є правильною. Дякую за увагу. Саме так. І дякую нашим глядачам. Кандидат філософських наук Ігор Сацик був гостем нашої програми сьогодні. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе один одного і не переставайте вірити у нашу перемогу. До зустрічі. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».